Сьогодні у випуску. Поцілили в об'єкт інфраструктури. Окупанти обстріляли Запоріжжя. Вибух газу в запорізькій багатоповерхівці. 75-річна жінка у важкому стані. Побило сільгосптехніку та будинок. Жителі села Таврійське оговтуються після ворожого обстрілу. Перевіряє автівки на наявність заборонених речовин, а у вільний час бере участь у благодійних акціях. На службі в поліції працює спаніель Ніка. Окупанти обстріляли Запоріжжя ракетами С-300. Сталося це близько першої години ночі. Травмованих немає. Ворожа ракета влучила в адмінбудівлю на території острова Хортиця, повідомив у своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Три ракети були випущені по місту Запоріжжя з напрямку Токмак. За попередніми даними, втрат серед цивільного населення немає. Дві ракети попали по базі відпочинку Дніпро, зруйнували приміщення їдальні. Одна ракета впала в річку Дніпро. На запорізькому напрямку, за словами Олексія Дмитрашківського, ситуація не змінилася. На сьогоднішній день активних дій окупантів немає. Натомість ворог активно проводить ротацію своїх військ, які знаходяться на запорізькому напрямку. Людей, які ротовані, відправляють на Бердянськ, розміщають їх на базі відпочинку в Бердянську, де вони проходять відновлення. Активно далі продовжують накопичувати сили та техніку на даному напрямку. 75-річна власниця квартири, в якій вибухнув газ, перебуває у важкому стані в реанімації 5-ї міської лікарні, повідомив Суспільному заступник директора з хірургічної допомоги Олег Великий. Вибух стався в квартирі 9-поверхівки в Дніпровському районі Запоріжжя близько 10-ї ранку 25 лютого. Прийшов хлопок. Почув вибух. Я думав, що це прильот. Свою родину відправив за дві стіни у ванну кімнату. Сам пішов дивитися, що трапилось. Побачив, що квартира сусідня пошкоджена. Почав гасити, в коридорі горіло. Тряпками гасив. Коли я зайшов, шипіло. Побачив, що шланга перерізана. Перекрив вентиль. Це вже після того, як я все загасив. Шланг шипів. Там і там були осередки загоряння. Жінку витягнув у ванну. Коли він обстежував квартиру на предмет наявності мешканців, він почув якесь специфічне шипіння. Це був виток газу на кухні. Чоловік перекрив вентиль, чим запобіг подальшому вибуху газу і витоку газу. На місці події працювало 20 рятувальників і 4 одиниці спецтехніки. За порушенням пожежної та техногенної безпеки відкрито кримінальне провадження. Поліцейські встановлюють обставини події, повідомила Суспільному речниця Нацполіції у Запорізькій області Анна Ткаченко. Ось позаходило в диск, влізло аж в коробку, через диск аж в коробку. Центрофуга, двигатель пробитий, радіатор, ніву перерубало там чуть ли не напополам. Комбайн, як речі просто. Отверстий набагато більше. Пан Андрій, житель села Таврійське, показує свою сільгосптехніку, пошкоджену внаслідок російського обстрілу. Дісталося й будинку. Розбитий дах закрили брезентом, вікна – плівкою. Каже, гатять окупанти не вперше, але все ближче до оселі. Перший десь впав там далі, а другий сюди одразу впав. Брат із сім'єю знаходився в хаті якраз. І після прильоту одразу уїхали отсюди, ну, на більш безпечне місце. Вибило двері в хату, одні і другі, вікна, побило техніку, машина Ніва, трактор побило, комбайн побило. Боряться із цим, з уборкою, не знаю. Та можна полагодити, ну тільки ж на даний час, як її лагодити, якщо ми не знаємо, що буде завтра. Все одно будемо лагодити, тому що, ну, а що робити? Це наш хліб, скажімо так. Андрій зізнається, рідко йде в укриття, але в день обстрілу товариш запропонував спуститися в автомобільну яму. Каже, це й врятувало йому життя. Я був вдруге в гаражі, там машину справляли. І почались прильоти. Це ж вже до брата прилетіло. Ми залізли в автомобільну яму, сидимо.
А в мене бус стояв на дворі біля цього, біля гаража. І сидимо, прильоти там по селу, ну воно чуть, але не той. Ну, недалече, далеченько від нас. І якраз метрів 10 за бусом упало. Ну, так, звісно, відчуття непередаваємі. У селі чоловік мешкає разом з дружиною та дітьми. Попри обстріли, виїжджати не збираються. А куди їхати? Ну, де нас ждуть? Виїжджали в Запорожжя, така, ну, побули, вроді не стріляють. Ну, я не виїжджав. Жінка виїжджала, брат з дітьми, ну, багато хто з села виїжджав. А потім всі вертаються, тому що, ну, тут твій дім. Аби відремонтувати пошкоджені після обстрілів будинки та отримати допомогу від громади, треба звернутися до сільської ради, каже голова Таврійської територіальної громади Микола Свириденко. Виїжджає представник сільської ради, у нас є комісія, дивляться, ну, об'єми і видаємо той матеріал, який у нас на даний момент є, ми видаємо людям. Якщо особи похилого віку або не здатні там самі відремонтувати, в нас є ще бригада, яка виїжджає, допомагає. Ну, мілкий ремонт. Капітальних ремонтів ми зараз не робимо і не плануємо, поки не передвинеться фронт. Скоро весна, скоро наш наступ, наша перемога, ніхто нікуди не поїде. Нагадаємо, 24 лютого окупанти завдали 7 ударів по селу Таврійське Запорізького району. Гатили зі ствольної артилерії та з реактивних систем залпового вогню. В результаті пошкоджено 9 будинків. Олена Лисенко, Артем Герасимов, Суспільне, новини Запоріжжя. У прифронтові населені пункти гуманітарну допомогу для людей, які залишаються жити поблизу лінії зіткнення, спершу привозять до села Приморського, що під Запоріжжям. Вже звідси місцеві відвозять вантажі до Кам'янського та Плавнів. Таких двоє на три села. Один із них – волонтер із Кам'янського Сергій. За кермом щодня возить людям ліки, питну воду, хліб, продуктові набори. До Кам'янського поїде 206 і 73 поїде, коротше, на Плавні. 206 – це людей ще в Кам'янському залишається на даний час. Одна дитина 16 років, є лежачі, не ходячі. 50 булок візьміть на штунди. Так, на штундах у нас вдома вигружених 2 мішка. Ми заїдемо на штунду, викинемося. Від Приморського до Плавнів 17 кілометрів. Люди вже рік живуть там без електрики, газу та води. Цього разу волонтери привезли ліки і теплий одяг. Потрібно нам лікарство сердечне, успокоїтельне, снотворне. Дякую, люди допомагають. Та друг другу допомагають. З Плавнів Сергій рушає далі на південь, до рідного Кам'янського. 5 кілометрів малою дорогою життя, так називають сполучення місцеві. Звідти забирають людей, які хочуть виїхати до Запоріжжя. Протягом 2 останніх місяців допомогли 30 людям. З Кам'янського йдуть пішки. Аккуратно. По одному сюда будут приходить люди и получать то, что у нас здесь есть. Вы тут сама живете? Нет, дедом. С дедом? Да, дед. Дед там десь за хату є. Нормально, помаленьку живем. Вон дедушка идет. Нормально? А что? Все едет. Звісно, погано, що стріляють, якби воно кончилося. Доброго дня. А як ви тут живете? Хорошо. Привикаємо. До повномасштабного вторгнення Сергій тримав у Кам'янському свиней та корів. Кілька місяців його родина лишалася впритул до лінії фронту. Виїхали вже наприкінці літа. Дітям був час йти до школи. В родині 6 школярів. Як почали бомбити вже біля нас, рядом, ми, коротше, я вивіз сім'ю, а сам залишався далі в селі. Допомагав людям харчами, воду привозив, вивозив худобу, багато худоби полягло в селі. Після обстрілів. Більше 100 голов крупного рогатого скота вивіз, коротше. На чому? На автобусі на своєму, всередину грузив і вивозив. Нині родина Сергія мешкає у Приморському. Це 20 кілометрів на північ від рідного села. Орендує невелику садибу. Частина худоби так і живе в автобусі, в якому евакуювалася. Приміщень усім забракло. Щас! О! О, красота! Красота!
братіщі. Холодно ж було на дворі, ну куди їх? На сарайчика трошки не вистачає. І ми вирішили їх сюди помістити. Машина все одно стоїть. Це Вася в нас ручний, діти граються. Тут ще свині, там свині. Кози. Прибився і живе, тепер радується. Всі ж в початку війни потікали, собак поотпускали. І от ми їх кормили, у нас їх більше 100 було. А зараз собак. Де вони? Хтось підгодовує, ми привозимо, дерть мелем ввозимо туди, там люди, які пооставалися, варять. Сергій каже, їздитиме у зону бойових дій доти, доки люди там потребуватимуть його допомоги. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя. Перевіряти автівки на блокпостах на наявність заборонених речовин. Головні обов'язки інспекторки кінологині Ксенії та її чотирилапої напарниці. Ніки на даний час вже 5 років, з них десь 4,8. Ми працюємо вже разом. Ми обшукуємо автівки, речі на предмет виявлення наркотичних речовин. Також вона є у нас як канестерапевт. Тобто, коли дітки присутні, вона ще і грається з дітками, щоб зняти цю напругу психологічну. Маленька собачка, яка така дуже гарна, дасть собі погладити, поцьомкає. Їм дуже подобаються її вушки. Вушки – це все. В чашах каруселі знаходяться різні запахи, зокрема кава та жіночі парфуми. Також в одному з них – замінник амфетаміну. Ніка повинна розшукати заборонену речовину. Їй було 4 місяці, коли ми розпочали іменно дресирування. І спочатку було дуже важко. Спочатку я тут на колінках, біля ящиків. Зараз вона член родини моєї. Так, вона на даний час знаходиться в мене вдома. Ми, коли треба на виклик або на роботу, ми утром їдемо, ввечері приїжджаємо. У вільний час інспекторка-кінологиня Ксенія разом із своєю напарницею приймають участь у благодійних проєктах. Ніка має свою сторінку у соціальній мережі, де майже 2,5 тисячі підписників. Нам запропонували до дітлахів поїхати переселенців, привітати їх з Новим роком. Ми долучилися до цієї акції. Також ми підтримуємо співпрацю з песом-патроном. Залучаємося до його благодійних акцій. І також ми випустили свою лінійку благодійності – це магніти за донати. Тобто є такі магнітики, як ми їх називаємо «Нікіна лапка». Якщо людина задонатила, нам скинула скріншот і бажає отримати цей магніт, ми йому висилаємо. А це Сарбона – маленька ведмежа. Так, 4-місячну вівчарку називає Ксенія. Ми її взяли у півторарічному віку в розпліднику Олександрська знать. Вона така теж, ну, вона дуже розумна. Її от одного разу показав, цього достатньо для неї. Навчились ми команди до мене, поруч це за лакомство ходимо, привчаємо її до автомобілів зараз. Поки вівчарка лише навчається, але в майбутньому стане розшуковою собакою. 8 місяців Ксенія планує поїхати з Сарбоною до Житомира, аби отримати сертифікат – допуск до роботи. Затримання умовного правопорушника – це робота по запаховому сліду, це вибірка речей, вибірка людини, общий курс дресирування та це всі снаряди також собака розвідна повинна брати. Сарбона, вона більш така піддатливо дресируванню. Тобто з нею легше, набагато легше. Різні дві собаки, але в них є одне. Вони дуже люблять людей. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.